Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо розглядати дуже цікаву тему, а саме 4 основних види страху зближення. Чому саме люди не будують стосунки, чому вони бояться йти в ці стосунки і у відносини. По-перше, деякі мої клієнти кажуть, що в мене є страх. Цей страх, він глибинний. Інколи неможливо його собі уявити, тому що людина знаходиться сама у собі в сліпій зоні. Тобто психолог – це як ваше дзеркало. Можна скільки угодно дивитися роликів на Ютубі, можна займатися інтроспекцією, тобто самоспостереженням, рефлексією, думати, аналізувати, але за допомогою психолога ви можете з'ясувати, що вам заважає піти у відносини, або чому ви обираєте тих самих партнерів і наступаєте на ті ж самі граблі. Чому люди відмовляються від відносин? Вони це пояснюють різними причинами. Наприклад, я інтроверт, така, як я в будиночку, я запрятався, я не хочу нікуди йти, ні з ким спілкуватись. Або я йду у самореалізацію, тобто людина поступово уходить в роботу, в кар'єру, в творчість, в релігію, і вона забиває і забуває про відносини. Тобто, дивіться, страждає якась одна сфера. Якщо людина ця успішна в кар'єрі, вона може бути не дуже успішною в стосунках. Чому? Тому що в основі лежить страх. Сьогодні ми саме з вами поговоримо про 4 основних види страху. А ви себе відскануєте і подивитесь, які страхи є у вас для того, щоб зробити свої інтимні відносини, в тому числі своє життя, свої стосунки із партнером більш динамічними, більш цікавими, або ж знайти саме того партнера, ту людину, з якою ви хочете йти по життю. Психологи визначають стратегії поведінки людини, які саме влада і домінування, підлеглість і підкорення, і відстороненість від відносин, уникнення. І саме так люди будують свої відносини. Це все також стосується і БДСМ, тому що тут важлива мотивація. По-перше, страх зближення. В чому він проявляється? В тому, що людина уникає. Вона не ходить на вечірки, вона сидить вдома біля комп'ютера або займається якимись своїми справами і каже, що я сором'язлива, я не знаю, як підійти до дівчини або до хлопця, я ось така народилася, такий інтроверт. І це таке шизоїдне відсторонення від відносин. Чому? Тому що людина боїться йти в ці самі відносини. Страх розставання. Це екзистенційний страх кожної людини, кожної дитини. Чому? Коли дитина залишалась сама вдома або в дитячому садочку, їй було сумно, їй було моторошно, їй було дуже страшно, або коли такі ще є види покарання, коли замикали десь дитину одну на самоті. Яскравий приклад, подивіться моє відео про Чикатіло, якого мати залишала одного вдома. І цей страх, він страх розставання з батьками, а потім вже і переноситься на страх розставання з партнером, він впливає на все життя людини. І людина не будує такі гармонійні і жваві стосунки. Тому що вона думає, якщо вона, підсвідомо, все це відбувається підсвідомо, якщо вона знайде якусь людину, їй прийдеться знову переживати, вона боїться вже помилитися, вона боїться, що їй буде больно, їй буде дуже сумно і так далі, і так далі. Тому причина депресії і страх залишитись одному. Тому людина або біжить всі відносини, з розгону, ще не дізнавшись, хто і що про людину, про іншу, про партнера, або вона їх уникає. Інший вид страху – страх змін. Коли людина намагається домінувати, намагається контролювати. Що це може бути в основі? Це можуть бути дорослі діти алкоголіків, коли ти не знав, чи твій батько прийде, чи мати п'яний, не п'яний. Коли ти боявся, як той зайчик сидів і чекав. І тому людина, це як один із прикладів, боїться змін. Зараз в нашій країні відбувається війна, 2023 рік. І деякі люди дивляться нав'язливо новини. Якщо ви впіймали себе на цьому, то знайте, що це така ілюзія примарна, коли вам здається, що ви все контролюєте. Тому що людина дивиться новини, а що воно їй дає? Якусь інформацію. Якщо подивитись новини раз на 3 дні або раз на тиждень, нічого не зміниться. Тому що зараз інформація настільки переповнені наші соціальні мережі, і наше телебачення, і все переповнено інформацією, перезавантажено, вже передос, як то кажуть мені деякі клієнти, що ви все одно дізнаєтесь цю інформацію раніше чи пізніше. Але виникає, це як приклад я навожу, виникає таке якийсь страх. Якщо я не буду дивитись новини,
то я не буду контролювати ситуацію і я втрачу контроль. Інколи це може все виливатися обсесивно-компульсивні розлади. Наприклад, людина хоче контролювати іншу, домінувати. Або вона ревнує іншу людину, хоче знати, де вона була, з ким вона була, що вона, як пройшов її день. Або вона без устанку, вона ходить на прання, щось починає прати, підмітати, прибирати. І це занадто. У мене був такий знайомий, який постійно збирав крихти зі столику. Тобто, якщо ви бачите, що людина дуже так обсесивно, да, це психологічною мовою, дуже нав'язливо, вона щось намагається контролювати. Це може бути фігура, це може бути тіло, це може бути, коли чоловік або жінка контролює своє харчування, наприклад, розлад харчової поведінки. Тобто будь-що, ви можете контролювати людину, ви можете контролювати, як вам здається, свою їжу. Так? Ви можете, це буліміки, так, контролюють, ви можете контролювати прибирання і так далі, і так далі. Це також іде із глибинного страху, від жаху самотності. Страх сталості або тісної близькості. Інколи деякі люди, вони бояться поглинання, і тому вони не вступають у відносини. Вони бояться, що вони розтануть у цих відносинах, вони не будуть отримувати ту насолоду від життя, від роботи, від кар'єри, від хобі, якщо інша людина буде диктувати якісь умови свої. Отже, ми вже сказали, відсканували себе. Ці види страху можуть поєднуватися в різних комбінаціях. Відскануйте. Яка терапія? По-перше, це відсканувати, який саме у вас вид страху. Можливо, це 1, або 2, або 3 в якійсь компоненції. Далі, це все усвідомити. Ще я клієнтам даю домашнє завдання зробити стрічку. Ви берете стрічку, нав'язуєте малесенькими інші стрічки різного кольору, да, такі клаптики, і згадуєте своїх партнерів, свої відносини. І коли ми починаємо аналізувати, ви помічаєте, що у цій стрічці з'являється якийсь один момент, який за вами тягнеться. Тобто людина, як то кажуть, наступає на одні й ті ж граблі. Наприклад, вона зустрічається постійно з алкоголіками, або вона зустрічається з чоловіками, які там дуже під гіперопікою, так, опікають дуже її, або якісь психопати, або нарциси вам потрапляються, або якийсь аб'юз у відносинах, і це відбувається постійно. Тобто проблема, дивіться, дуже глибока, її треба аналізувати. Сьогодні ми з вами це проговорили. Наступне відео буде про 4 типи людей і як вони себе проявляють. Це було про 4 види страху, і зараз ми перейдемо в наступному відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей.